Сівлицькому районі в селі Мамикіна сталася пожежа приватного житлового будинку. На місце пригоди оперативно прибули рятувальники 7-ї державної пожежно-рятувальної частини з райцентру. На той момент відбувалось горіння всередині будинку, а також палав дах. Рятувальники під час гасіння в одній з кімнат виявили тіло 75-річного власника помешкання. Як з'ясувалося, причиною пожежі послужила необережність у поводженні з вогнем. Чоловік заснув з недопалком на дивані, що й послужило причиною трагедії. Рятувальники вкотре звертаються до громадян з проханням дотримуватись елементарних заходів пожежної безпеки у побуті, не допускати паління в ліжку, особливо перебуваючи в нетверезому стані, а також проявляти обережність у поводженні з відкритим вогнем.